Уяви в'язня, багато років за ґратами, і раптом двері відчинені. Вільний. Але він не йде. Стоїть, тремтить, боїться зробити крок, бо знайома камера здається безпечнішою за світ за дверима. Ого, це ти. Це ми всі. Наші камери – це наша зона комфорту. Знайомі стіни страху. А двері в невідоме, вони відкриті завжди, але ми – ні. Ми завмираємо, заморожені. Скільки можливостей згнило за такими дверима, скільки версій себе залишилося в камері. Це не просто страх, це як ампутація майбутнього. І ти це відчуваєш там, де мав би бути твій ріст, тепер порожнеча. Там мав би бути твій сміх, а є тиша. Заповнена вигуками, а раптом не вийде. А раптом буде гірше. А раптом я не зможу. Ти чуєш це? Це крик заручника. Себе самого. Звідки ця тяга до кайданів? Це глибоко в нас. Наш мозок не про щастя. Він про виживання. І для виживання невідоме – це загроза. Колись це рятувало. Не йди у темний ліс, там хижак. А сьогодні? Не йди у нову справу, там ризик. Не йди в нові стосунки, там біль. Не змінюй себе, там невпевненість. Система дала збій. Вона б'є тривогу перед усім, що незнайоме, навіть якщо там твоє щастя, навіть якщо там ти справжній. У цьому найбільша пастка. Твоя система безпеки стала твоєю в'язницею. Вона плутає дикого ведмедя в лісі з листом на нову посаду, з новою людиною, з власним потенціалом. І ти годуєш монстра, який з'їдає твоє майбутнє. То де ж вихід? Не в тому, щоб позбутись страху. Страх буде завжди. Вихід у кроці, у рішенні, у звілості. Дорослість – це не відсутність страху. Це вміння його витримати і не дати йому керувати. Страх – це не наказ «стій». Це сигнал «увага», «приготуйся». Твоя сила у здатності розрізнити. Це страх перед небезпекою? Чи перед ростом? Чи, може, перед тим, ким ти можеш стати? Уяви дитину, яка боїться води. Вона плаче, тремтить. Що робить дорослий? Не штовхає її у воду. Але й не каже «сиди тут усе життя». Він заходить з нею у воду повільно, разом, за руку. Так само і з собою. Так, мені страшно. Це нормально. Але я зроблю цей крок. Разом з собою. Обережно. З повагою. Але зроблю. Час розбити отруєні дзеркала. Ілюзія перша. Невідоме – це небезпека. Ні. Невідоме – це можливість. Можливість дізнатись щось нове. Про себе, про світ, про свої сили. Ілюзія друга. Краще знайоме пекло, ніж незнаний рай. Ні. Знайоме пекло – це смерть у живому тілі. Повільне, болісне. А незнаний рай – це життя. Навіть якщо там не рай, це досвід, це рух. Ілюзія третя. Якщо залишусь, страх зникне. Це найгірша пастка. Страх не зникає, він мутує. Він стає жалем, стає фразою «якби я тоді». Страх, який не прожито, стає тіньовим життям. Розрив. Страх невідомого зникає не від уникнення, а тільки в русі, в дії, в одному кроці. Марк. Талановитий дизайнер. Роками працював у душній агенції. Ненавидів клієнтів, ненавидів шефа, але тримався, бо звик, бо стабільність, бо страх. А раптом на фрілансі не вийде, а раптом без клієнтів, а раптом прогорю. І так 5
років. 5 років гниття. Потім вигоряння, лікарня. І там, у палаті, він уявив його надгробок. Тут лежить Марк. Він ніколи не спробував. Оце його злякало по-справжньому. Він пішов. У страху, у тремтінні, але пішов. Перший місяць – пекло. Другий легше. Через рік – свобода. Клієнти є. Радість є. Він каже, мій єдиний жаль – ті 5 років. Віддані монстру. Повернути їх не можу. Бачиш? Найбільша небезпека не крок у невідоме. Найбільша небезпека – залишитися. Як вийти з пастки? Сила – це крок. Навіть маленький. Сьогодні, не колись. Сьогодні. Напиши, зареєструйся, подай заявку. Почни. Справжня сила не в гучності, а в постійності, в дії. Доброта – це бути поруч із собою. Не зневажати свій страх. Не казати «ти слабкий», а сказати «я тебе чую». Дякую, що піклуєшся, але ми підемо далі. Обережно, разом. Ти можеш іти зі мною, але не керуй. Баланс. Тверде рішення і м'яке ставлення до себе. Ти не ворог собі. Ти своя команда. Є капітан, твоя воля, і є матрос, твій страх. І капітан вирішує маршрут, навіть якщо матрос бурчить. Життя – це не карта з чіткими межами. Це карта з білими плямами. Терра інкогніта. Невідомі землі. І страх каже, не йди туди, лишися на знайомому клаптику. Але саме там, на білих плямах, написано «Тут твоя сила, тут твоя радість, тут твоя справжність». Кожного разу, коли ти обираєш невідоме, навіть на сантиметр, ти ростеш. Стаєш більшим, глибшим. Страх не зникає, але він стає фоном, шумом під міцним кораблем твого «я». І от питання, що як саме цей страх вкрав твоє інше життя? Те, де ти вільний, сильний, живий, воно чекає за дверима, за порогом. Ти вже не в'язень, ти мандрівник, учень на все життя. Крокуй, досліджуй, бо твоє найбільше відкриття – це ти сам, і ти починаєшся з кроку. Ми рідко говоримо про це вголос, але страх – це не лише сигнал про небезпеку. Він архітектор, він формує наш образ себе. Він нашіптує «ти не той, хто пробує, ти той, хто обережний». І ми починаємо вірити, що ми слабкі, що ми не створені для змін, що ризик не для нас. Але це неправда, це не ти, це не твоя сутність. Це тимчасова маска, надягнена в моменти невизначеності. І проблема в тому, що якщо носити її досить довго, вона приростає до шкіри. Вона починає говорити твоїм голосом. Вона відповідає за тебе, коли тобі щось пропонують. Вона шепоче «це не твоє». Але звідки вона взялась? Звідки береться це фальшиве «я»? Воно формується ще в дитинстві, коли страх – це частина виховання. Не лізь туди, не висовуйся, не позорся. І ми вчимося. Бути помітним – це небезпечно. Мріяти – це наївно. Бути сміливим – це нерозумно. І замість того, щоб бути живими, ми стаємо правильними, зручними, несмішними. Але всередині залишається частинка, яка пам'ятає, ким ми були до того, як навчилися боятися. Вона ще жива, вона досі чекає, не щоб усе знову стало безпечним, а щоб ми нарешті дозволили собі бути собою, справжніми, без цього лушпиння страху, яке звикло називатись характером. Справжній «я» не боїться невідомого. Воно голодне до нього. Воно прагне зростання, досвіду, пригод. І якщо ти це читаєш і думаєш, а раптом це правда, знай, це вже говорить твій справжній голос, бо страх мовчить.
Він ховається. А твоє «я» вийшло, нарешті, хоч на мить. І ця мить священна. Ось правда, яку важко визнати. Не весь страх, який ти носиш, твій. Часто він не має нічого спільного з тобою. Це не твій досвід, не твій біль. Це спадок, переданий із покоління в покоління. Як родинна прикраса, яку не знімали 100 років. Бабуся боялась жити для себе. Дідусь усе життя не ризикував. Мама вчилася терпіти. Батько працював без радості. І всі вони з любов'ю, але неусвідомлено, передали тобі своє головне правило – безпека понад усе. Але яку ціну має така безпека? Яку ціну має життя, у якому ти ніколи не ризикуєш, у якому ти кожного дня не ти? Страх – це як запалений одяг чужого розміру. Незручний, але звичний. І ми ходимо в ньому, бо не знаємо, як інакше. Але є і інший рівень. Страх, який нав'язує культура, суспільство, система. Тобі роками говорили, що зміни для обраних, що талант – це виняток, що мрії – це інфантильно, що злітати небезпечно, бо можна впасти. І ти повірив, бо повторюване стає правдою. Але настав час поставити запитання – цей страх, звідки він? Звідки ця паралізація, коли хочеш зробити щось нове? Звідки голос, який каже «не варто»? Можливо, він не твій. Можливо, він належить тим, хто сам не наважився, і тепер передає свою обережність далі. Ти не зобов'язаний нести чужий страх. Ти маєш право скинути з себе цей багаж. Не з ненавистю, а з повагою, з подякою. Сказати «я розумію, ви хотіли, щоб я був в безпеці, але я вибираю бути живим, повністю, справжнє, навіть якщо страшно. Бо твій шлях – не продовження чужого, він твій, новий, чистий. І перший крок на ньому – це відокремити своє від нав'язаного, почути власний голос і йти за ним, навіть якщо тихо, навіть якщо тремтячими ногами. Бо головне – це вийти зі сценарію, який писали не ти. Ми уявляємо крок у невідоме, як стрибок у прірву, як щось велике, страшне, остаточне. Але насправді це майже завжди щось дуже тихе, непомітне, майже буденне. Написати повідомлення, подати заявку, вимкнути телефон, вийти з кімнати, сказати «ні», сказати «так». Це дрібниці, але саме вони починають розколювати оболонку страху. І знаєш, що трапляється далі? Небо не падає, люди не сміються. Ті, хто тебе лякав, часто взагалі не помічають, бо це не їхній крок, це твій. І саме в цьому магія. Ти чекаєш шторму, а приходить тиша. І в цій тиші ти раптом чуєш себе по-справжньому, якось інакше, глибше. Щось усередині змінюється. Не світ, ти. Раптом ти дивишся на себе і бачиш «я можу». Не все, не одразу, але щось можу. І це змінює все, бо сила не приходить у вигляді фанфар. Вона приходить у вигляді легкого тепла під грудьми. Розуміння «я живу», «я справді живу». Кожен наступний крок легший. Не тому, що страх зникає, а тому, що ти вже знаєш, він не всесильний. Його можна обійти, переступити, почути і не підкоритися. І з кожним кроком з'являється ще дещо. Гідність. Не гординя, а тиха, чиста повага до себе. Бо ти зробив те, що роками здавалось неможливим. І тепер можливе все. Не одразу, але поступово. В межах твого ритму, у ритмі живої, справжньої людини, яка не чекає, коли буде не страшно, а робить, бо страшно, бо важливо, бо хоче жити не як тінь, а як той, хто щодня трохи більше собою. Уяви кімнату.
Тиху, сіру, без вікон. Там тепло, спокійно, безпечно. У кутку м'яке крісло, на столі твій звичний чай. Тут нічого не болить, але й не змінюється. Це кімната звички, кімната виживання. Її двері перед тобою. 3. Перша – блискуча, з написом «Залишитись». Це знайоме, це передбачуване, це без шоку. Але ця двері веде в коло. Ти ходиш по ньому знову й знову, і кожного разу почуваєшся трохи меншим, трохи порожнішим. Друга двері – темна, ржава, з написом «Уникнути». Вона веде в коридор виправдань. Там ти бачиш тисячі постерів. Ще не час, потрібно дозріти, коли буде стабільність. Але цей коридор не має кінця. І на його стінах висять портрети тих, хто так і не пішов. Третя двері – стара, дерев'яна, з подряпинами, без напису. Лише ручка. Її треба штовхнути. Вона скрипить. За нею темний прохід. Але там свіже повітря. Там запах дощу. Там глибина. Це двері дії. Їх бояться всі, але тільки вони ведуть в інше життя. Не обіцяне, не гарантоване, але живе. І ти стоїш перед ними. Можливо, вже 100 років, можливо, тільки зараз. І вибір завжди твій. Але знай, якщо залишишся, втратиш себе. Якщо підеш, зустрінеш, не відразу, але точно. Бо за цією дверима не обіцянки, за нею правда. І твоя правда завжди варта кроку, бо вона єдине, що варте життя. А життя – це не кімната, це дорога. І вона починається з дверей, які страшно відчиняти, але ще страшніше – не спробувати. Якщо це відео було тобі близьке, не забудь підписатися, поставити вподобайку і написати, що відгукнулось. Дякую, що слухаєш. Чекаємо тебе в наступному відео.